Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Допоки йде війна, якщо хтось довірливо вирішив, що українські політики дрімають у небутті, то це не так. Іде активна підготовка до виборів. Ось і Юлія Володимирівна, відпочивши в Дубаї, 25 березня збирає з'їзд партії віртуальний онлайн. Про це повідомляють інсайдерські джерела українських ЗМІ. Нещодавно на всю країну пролунав скандал про те, як Юлія Володимирівна ніжилася під дубайським сонечком. За даними розслідувачів, Тимошенко відпочивала на вілі п'ятизіркового готелю Кемпінський, розташованому на сипному острові Палм-Джумейра. Вона намагалася не привертати до себе увагу, зокрема, політикиню неможливо було побачити в улюбленому місці відпочивальників на набережній. Однак і це ще не кінець. Тепер Юлія Володимирівна обрала більш північну сторону нашої планети та перебувала з візитом у Румунії і Фінляндії разом із Григорієм Михайловичем. Як повідомляють очевидці, у штабі на Турівській кипіла робота. З'їзд поки що віртуальний, онлайн, однак дуже широкий за охопленням. У штабі прогнозують до 3000 учасників, фактично усі партійні рівні від селищних тергромад до нардепів. Напрямків доволі багато, і ми будемо знайомити вас із найважливішими. Про відбір кандидатів і партійний список на вибори і критерії ми вже писали. Списки будуть розглянуті уже найближчим часом. Мають встигнути до 25-го. Потім робота продовжиться. Селекція – штука примхлива. Також до з'їзду партійці повинні визначитися із кандидатом у місцеві ради. Юлія Володимирівна вірить у вибори. Йдеться у повідомленні очевидців. Проте факт, що Тимошенко активно готується до передвиборчої кампанії, також свідчить її сайт Батьківщини. Він майорить новинами про популістське роздавання. Гуманітарки, також ледве не світові заслуги пані Юлії на міжнародній арені. Планує Тимошенко як перемагати? Серед визначених конкурентів усе точно так само, як і у Петра Олексійовича, тільки є один нюанс. У Батьківщини, відповідно, Євросолідарність, Слуга народу, партія Притули і партія Залужного також поза увагою лишаються ймовірні пропрезидентські проєкти. А даремно. Тут біда в іншому. Юлія Володимирівна за антирейтингом друга з кінця після Бойка. Він обігнав її лише декількома відсотками, так що відрив невеликий навіть у Петра Олексійовича зі усіма його зашкварами почесне третя з кінця. За даними соцдосліджень, різко негативне ставлення в українців спостерігається до забороненої та на момент опитування партії ОПЗЖ, що вже не веде діяльність, також до двох інших парламентських партій Євросолідарності та Батьківщини. Негатив на їх адресу висловили 62%, 51% та 46%. Однак я також кажу і рейтинги, такі як конкуренти, так конкурувати простіше. До речі, Петра Олексійовича, схоже, вкусила та сама муха, що й ледію. Його однопартійці почали наліво і направо нашіптувати мантру про завершення війни влітку. Як інсайдять у Євросолідарності, Порошенко вже розпорядився готувати виборчі штаби. Петро Олексійовичу, ви дійсно у це вірите? Чи фліски і колеса закінчилися? А може не донатять на фонд, уже доводиться під грошею купати? Л. Лицемірство. Ви або труси, або хрестик, бо не вірять ні в перше, ні в друге. Так сивочолому гетьману ще й не соромно робити якісь лише йому відомі прогнози про майбутній контрнаступ наших захисників. Так неначе він хоче вирішувати, чи уніс свій вклад у звільнення України. Порошенко, схоже на те, врубав Арестовича і тепер розповідає, що як тільки він зазнає про звільнення територій, воно почнеться. Може, у зілізорному світі експрезидента саме він є головкомом та видає накази. Тоді, може, нехай поділиться з країною ще якоюсь таємничою, лише йому відомою інформацією. ЗСУ це навряд чи поможе, а от розсмішить українців точно. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.